У Кам'янському спеціалізованому будинку дитини півторарічну дівчинку заспокоювали, тримаючи її головою вниз. Працівницю, яка доглядала малечу, наразі відсторонили від роботи з таким формулюванням – у зв'язку із неправомірними діями по відношенню до дитини. Про це йдеться в офіційній заяві Дніпропетровської облради. Директор закладу на запит обласної ради відповідає. Медсестра у своїй пояснювальній записці зазначила, що таким чином хотіла заспокоїти дитину. Наразі у закладі триває службове розслідування за участі правоохоронців і представників профспілки. І також заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровщини Олексій Григорук повідомив, що фізичних ушкоджень дитина не має. Вона не медичний працівник, вона працює там нянею, працювала, тому що працювала 4 роки, і зараз вона відсторонена від роботи, вона звільнена. А сам факт насильства і дій, які вона спричинила, передане в поліцію, в місцеву поліцію. Дитина здорова, да, ми сьогодні телефонували, дізнавалися, вона здорова, проблем нема. А що буде далі, як вирішить поліція, як вирішить слідство, тому я цей факт не можу коментувати.